Ви знаєте, що звільнилися приміщення, звільняються найближчим часом приміщення районних рад, деякі приміщення в районних радах. Прийнято рішення про переведення департаменту житлово-комунального господарства в приміщення Шевченківської районної ради, де звільнилися, скажімо так, офісні приміщення. І дано доручення департаменту містобудівного комплексу внести зміну в титульний список для того, щоб в цьому році ми вже запланували виділення коштів і профінансували розробку проєктної документації по реконструкції приміщення департаменту на вулиці Вірменській під дитячий садочок. Це був колись типовий дитячий садочок, ще, скажімо так, давнього проєкту. Зробимо проєкт і в наступному році профінансуємо ремонтні роботи з реконструкції. Так само завершується розробка проєктної документації для реконструкції садочка на вулиці Авангардній, 17. Там у нас обласний центр дитячого спортивного туризму. Ми знайшли їм приміщення, куди їх можна переселити, і цей садочок типовий також буде реконструйований. Розпочалось будівництво садочка на Вленківцях замість старого. Тобто, загалом ми плануємо в результаті реорганізації, в результаті запуску цих об'єктів в наступному році запустити більше 30 груп нових для в дитячих садочках.